Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про марафон добрих справ у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Вітаю вас. Вітаю. Пані Дар'ю, розкажіть, будь ласка, що це за ініціатива взагалі? Так, марафон добрих справ – це взагалі дуже цікава ініціатива, яку ініціювала саме молодь нашого міста. Від назви ми можемо сказати марафон. Марафон, тобто це певна тривалість якихось подій. У нас це волонтерські ініціативи. Протягом десь близько 2 тижнів ми будемо залучати молодь до певних волонтерських ініціатив у нашому місті. А як взагалі прийшла ідея створення такого марафону? Чим заручилися саме? Взагалі у нас зараз в молодіжній раді стартувала нова хвиля стажування. І коли ми розмовляли зі стажерами, ми зрозуміли, що майже кожен з них займається якимось видом волонтерства і долучається до певних таких волонтерських ініціатив. І одразу нам в голову прийшла думка, а чому б не розказати про ці ініціативи іншій молоді. І ось так якось народилась ідея саме марафону добрих справ. Ми зрозуміли, що цих ідей насправді, ідей заходів, ініціатив насправді настільки багато, що якщо ми просто опублікуємо це як анонс, це дуже-дуже... Стисло покаже просто цю роботу, так? Не те, щоб стисло покаже, її настільки багато, що можна дійсно заплутатись. Так, дякую вам. А як, в якому форматі взагалі це буде проходить? Так, у нас цей марафон стартував з понеділка, і відбувається він взагалі у двох, умовно, форматах. На протязі всіх 2 тижнів ми публікуємо у соціальних мережах волонтерські ініціативи, до яких вже долучений хтось з нас. І ми розказуємо про ці ініціативи або на наших сторінках, і також інший формат – це ми організовуємо самі такі залучені до цього виду волонтерства. Ось, наприклад, в середу у нас вже стартував умовно перший етап, ми плели з молоддю маскувальні сітки, організовували це і ходили. Також у нас ще передбачені інші активності, і молодь, як охоче, долучається і сама за нашими соціальними мережами, вона слідкує і ходить самостійно, так і долучається до наших умовно офлайн-заходів. Дійсно, ми знаємо, що зараз під час війни майже кожен українець не стоїть осторонь і волонтерить, займається цією волонтерською діяльністю, підтримкою нашої армії. От саме серед молоді вашої, які волонтерські ініціативи взагалі існують? Ой, взагалі їх настільки нечисленна напрямки хоча б. Якщо ми говоримо вже саме про марафон добрих справ, то загалом ми виділили такі 4 основні ініціативи, до яких відповідно ми долучаємось. Це плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок для військових. Також в нас є проєкт, який називається «Front Power», де молодь з одноразових електронних сигарет виготовляє павербанки для військових. Це також одна з наших ініціатив. І на кінець тижня у нас вже передбачено виїзд у притулок для тваринок. І відповідно ніхто ж не відміняє донатів на армію, ніхто не відміняє допомогу саме в гуманітарних штабах, роботу з внутрішньопереміщеними особами. У нас також є ініціативна молодь, яка надає певні консультації, як і психологічні, так і якісь більш юридичні. Дякую. Пані Дар'ю, а скільки взагалі учасників планується охопити в рамках цього марафону? Загалом порахувати точну кількість учасників ми не можемо, бо дійсно молодь просто дивиться наші соцмережі, знаходить для себе цікаву волонтерську ініціативу і просто до неї долучається. Ми можемо навіть не знати, що молодь долучилась до цієї ініціативи. Але якщо говорити про саме ці офлайн-заходи, які ми організовуємо, на жаль, ми не можемо охопити якусь глобальну кількість молоді, бо повести всіх в один день в одне місце, це чисто фізично неможливо.
Попийте водички. Бо якщо ми будемо, наприклад, якщо ми зберемо там 100 людей, заведемо їх в одне приміщення, плести маскувальні сітки, це просто незручно, і ми не зможемо навіть цю кількість охопити і саме в цей день. Але ніхто не відміняє того, що молодь може до цих самих активностей долучитися в інший день вже самостійно. От серед активностей, які передбачені, ви перерахували так, це плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, фронт Powerbank. Ми, до речі, про цю акцію коли вже розмовляли, так? І анонсували, що можна збирати ці електронні сигарети, так? Так, так. У нас взагалі це постійний проєкт. Молодь, вона щоденно працює над виготовленням повербанків. Зараз цей проєкт масштабно розширюється. У нас вже є декілька точок у Дніпрі і в Києві. Назбирали, якщо я не помиляюсь з точною цифрою, то вже близько 10 тисяч одноразових електронних сигарет, з яких саме виготовляють ці повербанки. І наразі ми вже передали 60 повербанків нашим військовим. І це не кінцева цифра точно, бо проєкт росте, він продовжується, він не зупиняється. Тому, відповідно, в нашому марафоні також передбачено завітати на це виробництво. І це насправді дуже цікаво. Бо особисто я ніколи не могла подумати, що така шкідлива звичка може дійсно приносити користь нашим військовим. Так. Дійсно прекрасно, що масштабується саме ця ініціатива по всій Україні, можна сказати. А от щодо притулку для тварин, ви сказали, буде така ще ініціатива. Так. Ви там будете допомагати доглядати за тваринками чи що робити? Так, саме ми будемо допомагати доглядати за тваринками. Також ми будемо залучати, хочемо зробити перелік таких притулків, аби навіть людина, якщо вона не може допомогти фізично, вона може привезти туди або корм, або допомогти з евакуацією. У нас є дружня громадська організація Safe Animals Ukraine, які саме евакуюють тваринок з прифронтових територій, бо, на жаль, це також проблема, страждають не тільки люди, і тварини, на жаль, не можуть ніяк собі допомогти. Так, зарадити собі не можуть. Дякую. Дар'я, скажіть, будь ласка, наскільки важливо зараз залучати молодь до подібних активностей? Чи це цікаво взагалі це їм? Чи охоче вони йдуть на такі активності? Я насправді дуже боялася, що ми не наберемо певну кількість молоді, але мої побоювання не справдились, бо дійсно молодь зараз є рушієм. Я згадую початок повномасштабного вторгнення, перші дні, коли саме і молодіжна рада, і молодь взагалі волонтерські штаби, вони були переповнені саме молоддю. Ти просто заходиш, ти розумієш, це велика купа людей, і там були саме молоді люди. І дійсно зараз вони роблять неймовірні речі. Я навіть на прикладі молодіжної ради можу сказати, що навіть цей проєкт «Фронт Павер», також у нас ще є проєкт «Постріл помсти», це все ініціативи молоді. Я не втомлюсь, напевно, говорити про молодь, бо молодь – це дійсно той рушій, і молодь – це, відповідно, наше майбутнє і свідоме майбутнє, бо ми навіть подивились по марафону добрих справ, і дуже-дуже багато людей хочуть долучатися до ініціатив, і, відповідно, не тільки до нашого марафону, а й самостійно. От про постріл помсти. Розкажіть буквально трошечки, що це за проєкт ваш і що він все включає? Так, це наш активний проєкт. Наразі він діє вже близько року. І за цей рік, за допомогою такої цікавої ініціативи волонтерської, саме за допомогою цього ми спонукали молодь більше донатити на армію. І хоча насправді долучається не лише молодь, а й в принципі всі мешканці, це за допомогою військових все робиться. Ми створили сайт, на якому кожна людина може замовити свій постріл. Відбувається це шляхом написання фрази, якою вони замовили, на снарядах, і далі ці снаряди нищать ворога. І ми бачимо, що є певні масштабні влучання. І
як би це ну, не звучало, але... Полум'яний привіт такий від нас, так, ворогу. Але ми дуже радіємо. І наразі вже за допомогою цього проєкту ми зібрали більше 400 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Клас. Це дуже гарна ініціатива. Дякуємо за те, що ви таке робите. Пані Дар'ю, а чи були подібні ініціативи, от, наприклад, у марафону, що сьогодні ми говоримо про нього, чи плануєте в майбутньому, можливо, продовжувати його? У нас взагалі це постійна робота. Ми постійно долучаємось до якихось волонтерських ініціатив, ми постійно робимо свої ініціативи. Колись у молодіжній раді був такий проєкт, він називався трішки по-іншому «Тиждень добрих справ». Робили ми це спільно з Гілелем, студентською організацією, і тоді це було в рамках тижня. В рамках тижня була кожен день активність саме офлайн. Зараз ми трішки змінили підход, бо насправді волонтерських ініціатив їх побільшало, і ми прям хочемо охопити значну кількість молоді і значну кількість ініціатив. Як от в рамках марафону можуть приєднатись бажаючи зробити добру справу? Що їм треба зробити, щоб показати, що я теж хочу брати участь в марафоні? Так, якщо ми говоримо саме про фізичні заходи, які ми організовуємо, то наразі активно є реєстрація на марафон. У соціальних мережах Молодіжної ради Дніпра можуть знайти посилання і зареєструватися на ту чи іншу активність. Ніхто не говорить, що ви маєте зробити, пройти всі 4 дні, але зареєструватися на будь-яку ініціативу це можливо на одну, дві, можливо навіть всі. Ну і відповідно соціальні мережі, ми там публікуємо кожен день якусь волонтерську ініціативу, до якої молодь може приєднатися самостійно. Там є всі контакти, всі адреси і всі посилання, тому це дуже просто насправді зробити. Зараз сам проєкт марафону на якій стадії реалізації? Так, зараз в нас вже четвертий день реалізації марафону. Сьогодні у нас планується плетіння маскувальних сіток. І до кінця тижня планується завершити ці 4 заходи саме офлайн. І відповідно четвертий день ми вже публікуємо різні ініціативи на наших сторінках. І я думаю, можливо, навіть це не завершиться 2 тижнями, бо ініціатив справді багато, і поки ми будемо їх шукати, знаходити, ми будемо їх публікувати. Як бажаючи до плетіння сіток, які сьогодні відбудуться, можуть долучитись? Це обов'язково волонтери мають бути, чи це просто може бути люди, представники молоді? Це може бути представники молоді, відповідно, молодь 14-35, але якщо людина трішки менше віку або трішки старше, звісно, ми не будемо нікого виганяти і можемо долучитися. Відповідно, ті люди, які вже сьогодні до нас доєдналися, вони доєдналися за реєстрацією, далі їх вже супроводжує наша команда, допомагає і доїхати, і підсказати, що, куди і як. І потихеньку реалізовуємо вже саме фізичні заходи. Пані Дар'ю, що у підсумку буде от у фіналі цього марафону? Чи буде якесь підведення підсумки, можливо, відзначення найактивніших, найкорисніших ініціатив? Так, загалом ми хочемо нагородити тих людей, які долучились саме до 4 фізичних днів. Будуть нагороджені іменні сертифікати. Це не щось таке масштабне, але, знаєте, око буде милувати, що я долучився, я допомагав. Звісно, ми ще, можливо, можемо нагородити тих, хто долучився до онлайн, онлайн наших анонсів. І найголовніше те, що за ці дні ми зможемо долучитися до волонтерських ініціатив і популяризувати саме волонтерство у молоді. Хоча вона і так доволі таки активно дотична до цього всього, але хочеться, щоб це більше, більше і більше, бо дійсно такий час, коли це вкрай необхідно. От в рамках цього марафону які плани собі ставите, до якої цілі хочете досягти?
Ціль одна, головна, дуже проста – це допомога всім тим, хто цього потребує, починаючи від Збройних сил України, що найактуальніше зараз. Також не оминаємо і внутрішньопереміщених осіб, в Дніпрі їх доволі таки багато, і ці внутрішньопереміщені особи також є і серед числа молоді. Я сама з Донецької області, тому знаю, наскільки це важливо. Також допомога тваринкам і взагалі допомога всім, хто дійсно цього зараз потребує. Так, один одному допоможемо, разом переможемо, дійсно. Так. Наостанок, що могли б порадити молоді нашого міста Дніпра? Ой, взагалі, насправді не треба нічого боятися, не треба боятися проявляти свою активність, боятися долучатися до волонтерських ініціатив. Я по собі знаю, що страшно йти перший раз кудись в нове місто, знайомитись з новими людьми, але коли ти розумієш, наскільки це зараз потрібно, ти просто береш і робиш. У нас навіть в проєкті «Постріл помсти» є така фраза «Постріл помсти беремо і робимо». Тому слід долучатися і долучатися якомога більше, бо хто, як не ми. Так, дійсно гарне побажання. Дякую вам за це. Нагадую, ми сьогодні говорили про марафон добрих справ у Дніпрі. В гостях нашої студії була голова Молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.